У грудні ці фото облетіли соцмережі. Охоронець не впустив дітей до укриття, бо ті були з собакою. Спалахнув скандал. Такі інциденти траплялися і раніше. Виявилося, що офіційно пускати з тваринами до сховища заборонено. Таким був наказ МВС. Після грудневого скандалу міністерство внесло зміни. І домашніх улюбленців тепер можна брати з собою. Давай, на тобі, тримай. Це Герда. Вона вже не раз бувала в укритті під час тривоги. Через свою активність та любов до людей вона не могла всидіти на місці, тому шукала нових знайомств. Герда та її власниця Поліна ходять до бомбосховища у школі або в укриття в їхньому будинку. Спускаються кожну тривогу після того, як на сусідній вулиці у грудні торік впали уламки ракети на житловий будинок. Поліна каже, до сховища їх пускали і раніше, попри формальну заборону. Нас не просили взяти на морник, на жодну тваринку, наскільки я пам'ятаю, не просили, але люди... Трошки бояться великих все ж таки собак, попри те, якими б добрими вони не були, жодна споріт. Але всі потім реагували дуже добре, її обіймали, гладили, особливо для дітей це така радість, що на вулиці, в укритті всі завжди з нею бавляться. Зоозахисники кажуть, окрім собак і котів, можна брати з собою інших домашніх тварин. Це можуть бути птахи, кролики, шиншили або ж фредки. Потрібно забезпечити їх безпеку, тобто мати якусь переноску і те, в чому можна цю тварину привезти, щоб було безпечно для інших людей. Тому що зараз в цьому наказі поки описується те, що для собак і котів, тому що там повідець, наприклад, намордник, це в основному собак стосується. У наказі також прописано, власники та їхні домашні тварини розміщуються в окремому приміщенні або відокремленому місці. Подбати про це мають ті, хто відповідає за укриття, пояснюють зоозахисники. Також потрібно наглядати за улюбленцями, аби не наробили шкоди людям та іншим тваринам. У разі чого – прибрати за ними. Мати намордник на собаках, які внесені до списку небезпечних порід. Тварини – це живі істоти. Їх ти теж треба захищати. Якщо вони в намордниках, якщо вони на поводку, то чому б ні? Якщо це домашні тварини, то звісно, якщо всі умови їх знаходження в укритті зберігаються, то не проти. Тепер не пускати в укриття з твариною є порушенням закону. Якщо мене не впускають в укриття, я можу телефонувати в поліцію і просити якби відновити моє порушене право і допустити мене туди, тому що залежачи від нас. Якщо насправді дійсно щось може статися зі здоров'ям, то це може бути і кримінальною відповідальністю. Ми ж розуміємо, що ми не залишимо своїх друзів. Ось, і ми хочемо вберегти і їх, і себе. Бо вони нас не кинуть в біді, вони нас рятують під час таких сумних днів, які бувають, бо вони відчувають все. І ми маємо їх рятувати, захищати, якщо ми це можемо зробити. Дай іншого, вторую. Аліна Шишова, Валентин Стрільцов, Орест Пона, П'ятий канал. Друзі, щоб не пропускати все найцікавіше на П'ятому, вам достатньо підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайки, почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших етерів і нас буде бачити чимраз більша кількість користувачів YouTube. Наразі я завершую великий випуск новин. Наприкінці, як завжди, бажаю всім тихої, спокійної ночі. І, як завжди, кажу, обов'язково переможемо. До зустрічі. Журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо! На львівській віллі Михайла Грушевського гості з прифронтового Конотопа. Чим здивували місцеву громаду? Чи справді Галичина – батьківщина козацтва? Несподівані откровення львівських істориків перед колегами з Лівобережжя. Недокомунізовані області та райони. Чим корисний досвід козацького полково-сотенного устрою? Львів.
Центр інтелектуальних ініціатив ще з часів академіка Грушевського, який працював на Галичині 20 плідних років. Його меморіальний музей розташований в ошатній віллі часів Австро-Угорської імперії. Тепер це елітний клуб сучасних істориків та митців. В останні дні різдвяних свят тут презентували наукове видання «Місто Конотоп» у матеріалах генерального опису Лівобережної України. Генеральний опис Лівобережної України. Перший перепис населення Гетьманщини, проведений у 1765-69 роках президентом Малоросійської колегії Петром Рум'янцевим. Містить описи 3,5 тисяч населених пунктів і списки їхніх мешканців. Книга містить близько 500 документів з генерального опису. Вони стосуються козацької старшини та духовенства Конотопа. Це копії універсалів українських гетьманів, грамоти московських царів-імператорів. Багато конотопців можуть знайти там свої прізвища, прізвища своїх сусідів, кумів. І це стало дуже цікаво, коли ти відкриваєш, читаєш, хто був твій прапрапрадід, і ти бачиш свої прізвища. Ну, це затягує, це як детектив реально. Проте свої прізвища у цьому фоліанті, представленому фондом «Спадок Гетьманщини», можуть побачити і корінні галичани, підкреслює історик Микола Посівнич. Бо козацтво – явище не лише лівобережне, а й у корені прикарпатське. Як не дивно, Львів і Львівщина є козацьким краєм, адже недаремно цілі роди з Львівщини, зокрема Самбірщини, були творцями козацтва. І ми маємо три гетьмана, з яких з одного села Кульчиці є, і це є взагалі столиця Гетьманщина, і більшість тут шляхетських родів творили козацтво. Ми бачимо приклад і Конашевича Сагайдачного, і інших відомих, які були творцями козаччини. І недаремно цей дух козацький тут у нас у Львові є, і він завжди перейшло із заходу на схід. На презентацію самого видання з прифронтового Конотопа прибув цілий десант благодійного фонду «Спадок Гетьманщини». Презентували ми її у березні цього року, і, до речі, експерти книжкового ярмарку «Київ Бук Фест» включили її до короткого списку лідерів літа 2023 року. Опрацювали та систематизували архівні матеріали чернігівський історик Олександр Тригуб, упорядник цього видання, та наш постійний партнер – Національний історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця». Це наукове видання вперше презентовано у вересні минулого року у місті Конотоп. Місто Конотоп у Сумській області – промисловий центр північного сходу України. Населення 84 тисячі жителів. У 1659 та 1668 роках в околицях міста українські козаки здобули дві перемоги над московитами. Жителі Конотопа до початку ХХ століття зберігали приналежність до козацького шляхетського стану. Імпульс академічному вивченню козацької спадщини Конотопа дав уродженець краю – Євген Сур. За його ініціативою в одному з стародавніх районів міста створений справжній козацький скансен, а в школах поширюються ґрунтовні знання про сам козацький стан. Також у 2021 році світ побачила унікальне видання «Конотопська абетка». Вже три роки на початку навчального року кожен першачок отримує безкоштовний подарунок цю книжку. До речі, вірші у цій книжці написані Людмилою Горовою. Ви її знаєте по пісню «Сію тобі враже». Скільки зробиш враже кроків по країні, стільки твого ляже роду в домовині. Тільки на півсвіту чорного пристріту буде тобі вражен, так як відьма скаже. Пісня сучасної конотопської відьми, що пророкує захланним москалям пекельну смерть, має мільйонні аудиторії. Але брендом прифронтового міста Сумської області залишається саме конотопська перемога 1659 року. Про те, що Конотоп був цінним стратегічним пунктом, свідчать неодноразові намагання чужеземців заволодіти конотопською фортецею. Завдяки героїчному опору конотопців гетьман Іван Виговський зміг накопичити сили, зібрати військо, залучившись допомогою союзників. А далі була славетна конотопська битва, яка закінчилась, як ви знаєте, нищівною поразкою московських загарбників.
Учасником львівської презентації стала Рома Патик, удова відомого львівського художника Володимира Патика, який останній свій твір у 90-річному віці присвятив саме Конотопській битві. Чомусь йому захотілося малювати Конотопську битву. То вже не було вогнище таке, як він горів в 60-х, 70-х, 90-х роках. То тліла ватра. Але тим полум'ям останнім він хотів заспівати чомусь Конотопську битву. Картина Володимира Патика «Конотопська битва» цього дня була подарована фахівцям фонду «Спадок Гетьманщини». Але сама презентація книги «Румянцівський опис» підігрілась іще й дискусіями про козацький адміністративний устрій. Поділ на полки і сотні. Вони презентовані на мапі Гетьманщини авторства Юрія Лози та Інституту картографії. Нам треба повернути або створити, пересотворити український дизайн наших територій. Ми не можемо жити в 20 областях, які створені в УССР. І от ця книжка, вона теж волає про це. Ми маємо відновити повноту української влади над територіями. А влада над територіями – це уява про території, це адміністрування території, переоблаштування. І тоді це буде не просто знання про історію Конотопської сотні, а це тоді буде володіння над своїми власними територіями. За останні століття Україна так і не створила власний дизайн своєї території без областей і районів доби СССР. Мапа Юрія Лози, передана до фондів музею Грушевського, є ключем до такої реформи. Як тільки настане це розуміння, що ми є шляхетний народ, фактично останнє та шляхетне плем'я на східній фронтирі європейської ілінської цивілізації, тоді ми зрозуміємо і власне призначення, і місію в цьому світі. Не просто, що є якась така держава, яка отак десь постала в 91-му році з якимось там волею долі, а не працею поколінь і саме працею того і шляхти. У цілому конотопські гості дали широку панораму історичного буття краю від заснування свого міста до трагічної весни 2022 року, коли тут відбувалися бої